В минулих двох відео ми розглянули тему найкрасивішого італійського радіо. А сьогодні оцінимо дизайн найкрасивішого радіо Швеції. Підозрюю, що фраза «шведський дизайн» миттєво викличе у вас скептичну посмішку. Ну де елегантний зі стиль, а де шведський дизайн? Але не спішимо робити висновки. Швеція 40-х і 50-х років. Поки світ боровся за технологічне лідерство, скандинави створювали те, що ми сьогодні називаємо чистим мистецтвом. В порівнянні з тогочасними німецькими чи американськими консолями, шведський підхід – це мінімалізм форми при максимальній розкоші матеріалів в оздобленні. Чому саме цю модель я вважаю вершиною шведського дизайну? Сьогодні ми розберемо її до останньої лампи та дюйма шпону. Перед вами не просто радіо, перед вами витвір мистецтва. Ексклюзивна малосерійна версія ручної роботи радіоконсолі DAX V1259. Можливо, виготовлено навіть всього в декількох екземплярах на замовлення шведського королівського двору. Про історію її походження та придбання я планую зробити окреме відео, бо це тема надзвичайно контроверсійна та інтригуюча. А зараз коротко обсудимо історію бренду та розглянемо особливості шедеврального дизайну цієї ексклюзивної моделі. DAX – це назва, яка для шведа звучить як знак якості. Виробництво в Мальмі завжди орієнтувалося на вишуканість. Ексклюзивна версія V1259 з'явилася в епоху, коли радіо в післявоєнній Швеції стало символом достатку та розкоші. Головний герой тут – карельська береза. Подивіться на цей візерунок. В моделі V1259 шведи використали симетричний підбір шпону, так звана книжкова розкладка. Я відкрию вам свій інтригуючий секрет. Дизайн цієї радіоконсолі навіяний давніми традиціями і створений по дизайнерських мотивах знаменитого придворного меблевого майстра Георга Гаупта, який ще в 1700-х роках створював меблі для шведського королівського двору королів династії Бернадотів. Це той самий комод, який став предметом наслідування при створенні дизайну цього радіо. Його можна знайти в Королівському палаці в Осло. Порівняйте вражаючу схожість. А колекції в Королівському палаці в Стокгольмі містять ще близько 30 предметів меблів, створених Георгом Гауптом. А зараз просто оцініть красоту дизайну цього шедевру і послухайте музику того періоду. Jag tror det finns nog ingen på denna jord som ler som flickan i fönstret upp emot. Och när jag ber om all day I face her barren ways without a taste of water, cool water. Old Dan and I, with throats that dry and souls that cry for water. Cool, clear
to him then. He's a devil, not a man. He spreads the burning sand with water. Then can't you see that big green tree where the waters run free? It's waiting there for you and me. Listen to him then. He's a devil, not a man, and he spreads the burning sand with water. Then can't you see that big green tree where the water's running free? It's waiting there for you and me. Ви чули цей оксамитовий бас? Ламповий звук у великому дерев'яному кабінеті – це те, що неможливо відтворити сучасними пластиковими колонками. Це об'єм, який заповнює всю кімнату. Декілька слів про електронну начинку. Це 8-ламповий радіоприймач на радіолампах типу Loctal та Rimlock. Якість монтажу. Шведи робили на віки. Радіоконсоль має двохтактний підсилювач звуку потужністю до 10 Вт та великий динамік розміром 32 см. У великому корпусі такий динамік у поєднанні з 4 резонаторами, які ви бачите на фото, створює дуже комфортний м'який бас і бархатний звук. Цей девайс укомплектований чудовим 4-швидкісним програвачем ремплатівок фірми Philips з автоматичною зміною ремплатівок, і я маю підстави вважати, що дещо пізніше, десь в 50-х чи 60-х роках, ним замінили більш ранній, але оригінальний одношвидкісний програвач, який, можливо, був ще з металевими голками. По тій причині, що в 48-му році ще не існувало інших стандартів грамзапису, окрім шевлачних ремплатівок на 78 обертів, і тільки що винайдених в тому ж році довгограючих ремплатівок на 33 оберти. Ну і судячи по конструкції відсіку для ремплатівок, маю підстави вважати, що тут міг бути вмонтований один з ранніх магнітофонів. Вважаючи на статус осіб, для яких був створений цей шедевр, вважаю таку версію абсолютно обґрунтованою. DAX V1259 – це не просто антикваріат. Це пам'ятник часу, коли речі мали свою душу, а інженери були художниками. Якщо вам пощастить знайти навіть значно простішу радіоконсоль, бережіть її, вона варта того, щоб її відреставрувати і насолоджуватись її красотою. Як на вашу думку, чи вписується цей дизайн в сучасний інтер'єр через майже 80 років після свого створення? Підписуйтесь на Old Radio and Gramophone Museum і пишіть в коментарях, яке радіо ви вважаєте найкрасивішим у світі. До зустрічі в наступній серії.